Новий рік в Україні розпочався серйозним здешевленням національної валюти. Гривня знову втратила свої позиції. Минулого року наша валюта щодо долара подешевшала на 13%. Піке гривні продовжилось у 2017-му. Курс долара потроху наближається до позначки 30. Прогнози і пояснення збирали наші журналісти. Цифри на інформаційних табло сумських обмінників не радують. Долар наполегливо наближається до позначки 30. А за євро вже просять більше 30. Сумчани таким новорічним подарунком дуже засмучені, але прогнозують, це ще не межа. Десь до 50 прогнозували так. Ніхто не хоче цим займатися. Може 50 бути, і 100 може бути. Розвал іде повний в країні. От я не знаю, що може бути завтра. На зарплату жити нереально, якщо навіть працюєш на дві ставки. На курс серйозно вплинула націоналізація Приватбанку, яка тимчасово шокувала економіку. Негативно позначається на курсі і паніка серед населення. До початку 2017 року ми прогнозували, і всі експерти, економісти, що курс не буде більше, ніж 28 гривень. Зараз більш песимістичні прогнози, більше, ніж 30 гривень він не буде. Гривня дешевшає, а бензин натомість дорожчатиме. Економісти передбачають, ціна на паливо зростатиме. Це невідворотній наслідок послаблення позицій гривні. 85% пального в Україні є імпортного походження. Якщо дорожчують іноземні валюти, дорожчує автоматично і пальне на українських заправках. А це розпочинає ланцюгову реакцію, здорожчання цін практично на всі товари і послуги. Експерти роблять різні прогнози щодо курсу гривні у 2017-му. Проте спеціалісти пояснюють, реальних підстав для того, аби вартість долара перевищила 30 гривень, немає. Проте важливим для формування курсу буде і те, яку політику щодо України вестимуть міжнародні фінансові організації. Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини СТС.